Вітаю вас, перша неділя листопада. Як і щотижня о цій порі розпочинаємо постфактум. У студії Ірина Зінченко. Сьогодні у випуску будуть, зокрема, такі теми. Інвестиції в охорону довкілля. Ми підписуємо проєкт «Зелене місто», більш екологічно направлений. Два меморандуми, спрямовані на розвиток міста, підписали цього тижня на першому інвестиційному форумі. Невеселі краєвиди веселої дачі. Сероводород іде. І раки навіть маленькі, малышки, і раки вилазять, короче, на берег, тому що їм не вистачає воздуху. Екоактивісти закликають розслідувати факт забруднення Інгульця в центральному міському районі. Авто з історією. Це просто бомбезно. Ретроавтомобілі – частина історії світового автопрому і сторінка життя автолюбительського Кривого Рогу. Меморандум Кривого Рогу з Європейським банком реконструкції та розвитку, а також з компанією «Метінвест» підписаний на цьому тижні в Маріуполі. Там відбувся перший інвестиційний форум, який зібрав іноземних інвесторів і вітчизняних підприємців. Обидва документи передбачають інвестиції в оздоровлення навколишнього середовища, модернізацію виробництва, залучення міжнародних експертів до впровадження проєктів «зеленого розвитку». На масштабному інвестфорумі побував Євген Клусовський. Інвестори, чинні і потенційні, керівники крупних міжнародних фінансових інститутів, представники бізнесу, уряду, місцевих рад. Мета форуму – презентувати Україну інвесторам. Відкрив унікальний форум президент України. Сьогодні ми представили і вже існуючим, і потенційним інвесторам сотні проєктів. Підписали, до речі, 12 меморандумів. Всіх вітаю, всіх вітаю. Ці меморандуми, які відкривають шлях до проєктів вартістю в мільярди доларів США, представили повний приватизаційний список. Близько 700 учасників форуму зібрались в цьому павільйоні. Покриття всієї території України якісною мережею мобільного інтернету, партнерська підтримка для відновлення і реінтеграції Донбасу, розвиток регіональних доріг по всій Україні, інвестиції у розвиток промислових міст. Маріуполь, Запоріжжя та Кривий Ріг – мери цих індустріальних міст у центрі події. Головне питання – підтримка програм з покращення екології та соціальне партнерство. І Кривий Ріг відкритий для такої співпраці і партнерства. Там, де общество и государство является полноправным партнером, который не только контролирует, но и помогает продвигать и развивать тему экологии, там индустрия развивается и там она достигает успехов. Так вот, сегодня мое предложение – это давайте все вместе быть партнерами в этом развитии. Наша компания к этому готова. Города к этому готовы. Меморандум із Європейським банком реконструкції та розвитку підписав мер Кривого Рогу Юрій Вілкул, а також уклав договір про соціальне партнерство з компанією «Метінвест». Екомодернізація виробництва, підтримка програм з покращення екології та розвиток інфраструктури Кривого Рогу – перспектива меморандумів. На реалізацію нового проєкту «Зелені міста» будуть залучені міжнародні експерти та консультанти. Ми вже 10 років підписуємо соціальне партнерство з Метінвестом по різним напрямкам роботи в нашому місті. Це і освіта, і спорт, і інфраструктура міста. І кожний рік з'являються нові і нові проєкти, котрі соціально направлені. Сьогодні ми підписуємо проєкт «Зелене місто», більш екологічно направлений. І ми дуже вдячні «Метінвесту» за таку десятирічну плідну працю по всім напрямкам. І в нашому місті дійсно видно присутність «Метінвесту» в соціальній сфері нашого міста. Грантове фінансування в процесі розробки плану дій програми має намір надати Європейський банк реконструкції. «Метінвест» у свою чергу продовжить плідне природоохоронне та соціальне партнерство з містом. Кривий Ріг – одне із перших міст, котре розпочало програму соціального партнерства з крупними інвесторами та підприємствами, які працюють на території міста. Міський голова впевнений, що на прикладі Кривого Рогу наші європейські партнери зможуть переконатися у високому рівні організації та взаємодії при розробці і впровадженні в життя проєктів будь-якого
будь-якого рівня складності. Благоустрій вулиці Черкасова – ще один успішний проект у рамках соціального партнерства. Криворізькі захисники довкілля б'ють на сполох і просять фахівців розібратися в походженні струмка, який тече в Інгулець в районі житломасиву «Весела дача». Припускають, це стічні води, які забруднюють одну з головних водних артерій міста, мають неприємний запах і негативно впливають на без того складну екологічну ситуацію в регіоні. Наша знімальна група провела власне розслідування з берегів Інгульця в центрально-міському районі. Репортаж Івана Проводова. Ці круті схили – унікальний ландшафт житломасиву «Весела дача». Скелясте узбережжя Інгульця у цю пору радує око осінніми барвами, а місцевість довкола заворожує таємничістю. Додають загадкового колориту цим місцям і давні легенди, відомі корінним жителям. Місто унікальне. Внизу, немножко, скажімо так, в сторону Ніколаївського моста, є підвісний мост, возле якого по історії. Любив отдыхать батька Махно. Кому приїжджав, неізвісно, але у людей зберігалися фотографії. При желанні можна їх как бы, восстановити. Зараз там знімають свадьби, фотографуються. Тобто, цікаве місце, воно притягує постійно до себе людей. Красивий пейзаж завершується приблизно за 200 метрів від початку нашого маршруту. Ближче до приватного сектору скелясті краєвиди змінюються сміттєзвалищами, які погрожують дістатися і цих мальовничих куточків ближче до ріки. Пластиковий посуд, папір, пляшки та інший непотріб прописалися тут завдячуючи сумнівній культурі відпочивальників. Наступ сміття і ще один фактор невідомого місцевим мешканцям походження сигналізує – колись екологічно чиста місцина – терміново потребує захисту. Люди тут гуляли, купались, віддихали. Тут всі з усього міста приїжджали сюди віддихати. Зараз настільки загрязнили, засорили. Года два підряд, от це, мабуть, таке відбувається, що сероводород йде. І раки навіть маленькі, малышки, і раки вилазять, короче, на берег, тому що їм не вистачає воздуха. Я ж не фахівець в цьому питанні. Я бачу, що річка вмирає кожен рік, і все. От це я бачу. Поруч із засміченими ділянками інтенсивним потоком шумить струмок. Що я хочу за цей ручей сказати? Він з'явився, ну, може, років 20 назад. От. Ну, поначалу був чистий, тут навіть люди карася ловили в ньому. А що зараз відбувається? Це ж треба брати аналіз. Походження струмка поки що під питанням, кажуть екологи. І припускають, що це, ймовірно, стічні води. Такої ж думки і місцеві мешканці. Та найбільше непокоїть їх те, що нечистоти прямують у річку Інгулець. На протязі більше 10 років бігуть стічні води неізвісного походження. Ну, і мають неприємний запах, особливо хорошо, та заметно в зимнє время, в безвітряну погоду. Ну, буває чуть більш різкі, чуть менш різкі, ну, запах присутствує практично постійно. Скоріше всього, що либо ливнівка, либо якісь сливи йдуть. Коли существує запах, то якась причина є. Ну, либо устранять запах, ну, в будь-якому випадку ні ливнівка, ні сточна вода не повинні попадати в воду. Довжина струмка, який з роками пробив собі іншу гілку до ріки, сягає десятків метрів. Тече він приватним сектором, але саме місце витоку знайти не вдається. Екологи розводять руками, та проблема потребує вирішення, наполягають місцеві захисники довкілля. А то, що тут от стоки ми от зараз, які розглянули, вони, звісно, конечно, не ясно, що це таке. Ми пройшли, просмотрели. Дошли до того місця, де вже невозможно увидеть, откуда тече ця вода. Єдине, що потрібно зробити, це, звісно, конечно, отобрати проби води, отобрати на хімічний аналіз, отобрати на санітарно-мікробіологічний, для того, щоб можна було определити, що це за води. Тому що будь-які стоки, неучтені в річку, звісно, конечно, так или інакше відражаються на хімічному і санітарно-мікробіологічному составі води. Річки Інгулець. Дослідження мають прояснити і походження цього струмка. Далі ж справа за встановленням і покаранням винних у забрудненні ріки. Якщо це сточні води, які утворюються від стоків живущих вверху населення, це одна сторона. А це, якщо це роднік, то це, звісно, друга сторона. Треба определитися обов'язково. Якщо це сток, треба знайти винних і, звісно, наказати.
Тим часом небайдужі мешканці запевняють, всіма доступними методами боротимуться за те, аби відвести загрозу для ріки Інгулець. Переконані, рятувати слід і всю місцевість, яка поки що зберігає мальовничі краєвиди та історичні пам'ятки. Такі, як ось ця рукотворна печера, колишній пороховий склад часів Другої світової війни. Іван Проводов, Олексій Правицький, «Постфактум». Авто з історією, як з металевого корпусу і старих запчастин зробити витвір мистецтва, знають не всі, а от побачити зміг кожен бажаючий. Сторінки історії світового автопрому ожили на Поштовому. Кривий Ріг не вперше проводить виставку ретроавтомобілів, але щоразу така подія залишає захоплені спогади у зацікавлених. Надихалась колоритом старовини Яна Чоботаренко. Сісти у ретроавтомобіль – це як зробити ковток витриманого вина. За умов правильного догляду, таке авто з роками стає все дорожчим, а захоплені колекціонери готові віддати чималі суми, аби стати власником ексклюзивної старенької. Близько мільйона кілометрів – такий пробіг цього 81-річного красення Форда. У далекому 1969-му колишній десантник Віктор Антипов зустрівся з ним, і з того часу вони нерозлучні. Авто відновив, випустив як дитину, і вже більше як півстоліття вони разом. Він вже стояв виброшеним, нічого в ній не було абсолютно, ні стекол, ні сидіння. Ну, мотора теж не було в нього, тому що ця машина принадлежала генералу Баб'яну, десантній нашої дивізії. В Київ написав письмо в МВД, оттуда прийшло розрішення, що розрішаємо його переоборудовувати на шасі 21-ї «Волги» з правом продажу. Ну, і от я її, як говориться, своїми руками собственними перевів на шасі повністю. І проїздив 56 років на ній. У свої поважні 91 Віктор Антипов запевняє, за кермом самопочуття має відмінне. І з Фордом побився навіть об заклад – дожити до 100 років. Вона у мене не стоїть, я її не глажу. Вона у мене трудяга. Я сам все роблю, і електросварочні роботи, і мотор роблю сам, і задній мост, і коробку передач. Все я сам роблю. А цей раритет відомий за класикою радянського кінематографа фільмом «17 миттєвостей весни». Саме на такому «Мерседесі» їздив Штірліц. Автомобіль знаходиться на території України десь орієнтовно з 45-го року. Він був в розібраному стані, ми його от кожен рік все улучшаємо, улучшаємо його технічне стан і комплектацію. Тому що кожну деталь треба виготовляти або по новій, або ж десь находить на розборках. Автомобіль практично не експлуатується, тому що машині все-таки 80 років. На пару десятків років молодший зразок радянського автопрому «Волга 2401». Автівці 36 років, і вона на порозі чергової пластичної операції. Це була звичайна «Волга», яка була на двигателі 2,5 літра. Я вирішив зробити якби репліку доганялки, тобто машина спецслужб. Вона буде ще робитися, дорабатуватися, краситися, поліруватися, переділюватися і так далі. Тобто все буде улучшатися, ну, поки не доведу до ідеалу, мабуть. Виставка-фестиваль привабила багатьох перехожих, як випадкових глядачів, так і палких поціновувачів старовини світового автопрому. Це просто бомбезно. Ниряєш в старе час просто. На цій машині ми в молодості їздили і туди, і сюди, гуляли, а тепер просто дивиш, вона відновлена. Є що подивитися, і всі от такі диковинки, як от этот ГАЗ-24, бывший, так сказати. Понравился там Chevrolet один, ну такой вообще классный. И очень понравилось творчество вот того с открытым капотом Волга, по-моему. Я чувствую старую эпоху, и мне кажется, я с той эпохи. Усі охочі мали змогу зробити фото на згадку біля різних вінтажних автівок, сісти за кермо будь-якої з них, аби відчути дух старовини якнайближче, аби прочитати історію машини, а у кожної з них вона своя. І лінійка автомобілів американських, це Cadillac білий, і за ним поліцейська машина, яка використовувалася в Мексиці для патрульної поліції. Лінійка «Волк» – це автомобілі спецслужб, у яких агрегати більш мощні, у яких назначення очень быстро и, оперативно прибывать в места, куда надо. То есть их использовали спецслужбы. Молодші брати чотириколісних авто, мотоцикли, залізні коні приваблюють та об'єднують цілі родини.
Этот мотоцикл сделал мой муж своими руками. Мы купили просто МТ. И вот у него была идея сделать что-то необычное. И вот воплотил он в жизнь буквально за два сезона. Минуле з майбутнім зустрілися на Поштовому. І ця зустріч вкотре довела, що авто – це не просто залізо, це істота з душею. Щоправда, за обов'язкової умови, якщо у неї є уважний господар. Яна Чеботаренко, Олексій Правицький, «Постфактум». Ви дивитесь програму «Постфактум». Далі наші журналісти розкажуть про таке. Юність на війні. Задача була наша така, дуже трудна. Всіх самих тяжелих больних все к нам на операції. Відома криворожанка, фронтовичка Валентина Погорєлова хвилюючими спогадами зустріла День визволення України. Небезпека загострює почуття. Небезпека та екстрим. Сучасні ковбої на залізних конях перетворюють мотоспорт на справжнє акробатичне мистецтво. Криворізькі кар'єри – ідеальна траса. Місцеві шанувальники ендуро розвивають у місті екстремальний мотоспорт. Геловін по-українськи. З нагоди Геловіну ми намагаємось розповісти про традиційний Дмитрів день та дідову суботу. Популярному на заході свято українцям є що протиставити – ближче слов'янській ментальності. У 75-ту річницю визволення України разом із співвітчизниками 28 жовтня відзначали й безпосередні учасники війни. Їх небагато, їм уже за 90. У ті трагічні для країни часи цим людям було не більше 16. Серед таких і наша землячка Валентина Погорєлова. Їй пощастило дивом урятуватися від фашистської розправи і вижити в запеклих битвах Другої світової. Історію фронтовички слухала Тетяна Васильєва. 16-річна Валентина з села Студінок, що на Харківщині, свій визвольний рух за Україну розпочала у серпні 43-го. Але до цього часу ще треба було вижити, як і усім дітям війни. Валентина Погорєлова згадує, від численних бомбардувань та обстрілів їхню родину та сусідів рятував погріб. На тому кусочці огорода нашого двора, то я насчитала 29 воронок різного калібру. Все, з усього. І міномети, і бомбіжка, і дальнобійний дом згорів. Розбомбили і сожгли. У 43-му мешканці Ізюмського району потерпали від голоду, згадує жінка. Радянські війська то вели наступ, то знову віддавали населені пункти. У серпні настав переломний момент битви за Харків. Юна Валентина з подругами зважились тоді на відчайдушний вчинок. Три подружки, да, дві сестри були під Копаєві, так і я. Ми в місті росли через дорогу, в місті в школу ходили. І от так, і пішли з дому, не сказав навіть родителям, що ми уходимо. Ми потім тільки лише передали, послали. Ми йдемо, говоримо, по степам України заробляти где-то каких-нибудь харчей, тому що голод страшний же ж був. Так, накинувши собі років, подруги подались у санінструктори піхотинського війська, яке боронило східний рубіж України. Вже на Луганщині Валентину направили у потужний фронтовий шпиталь. Дівчина швидко навчалась сестринській справі. Я стала в операційно-перев'язочній працювати. Задача була наша така, дуже трудна. Всіх самих тяжелих больних все к нам на операції, отак от. І от от Старобільська, через Куп'янськ, Ізюм, Лозовую, крестили на Святої Лозової, так, ой-ой-ой, далі на Слов'янськ, со Слов'янська через всю Україну бігом сказали, літіть, для вас дуже багато роботи, і ми аж попали в Токмак Запорізької області. Пронесли з тяжкі воєнні будні госпіталю під час боїв у Запорізькій області. А коли відновили місто через Дніпро, медики отримали новий наказ. Їжджайте на Кривий Рог, вам там, говорить, доволі багато буде роботи, там така і битва. Кіньми на підводах, а далі потягом. Шпиталь передислокувався у Кривий Ріг. Така дика, плохая погода, очень, це саме, то вітри, то знову засняжить, то розшльобано, і все таке, земля трудна. Ой, які трудності були, не передати. В Кривому Рогу на Карнаватки ми почали приймати, поки ми встановили все таке, нас вже ожидали
эти раненые, которым срочно нужна была операция. В общем, вот так вот, и тут день и ночь для нас уже все смешалось. Кілометр за кілометром по відвоюванні у нацистів Криворізькій землі рухався воєнний шпиталь до станції Довгинцеве. Звідти 60 переповнених вагонів вирушили до Нікополя, де сформувався санітарний ешелон «Летючка». Саме ним вивозили поранених у тил, подалі від лінії фронту. Виконавши свою роботу, медперсонал шпиталю на колесах готувався вирушити до Миколаєва. Та довелось терміново поступити з колією трьом ешелонам танкістів, що прибули з Південного фронту. Спросили только в этих ребят, куда это вы направляетесь, в какую сторону, по пути с нами? Они говорят, нет, мы идем покорять белорусские топи, да, в гости до Рокоссовского. Он за первым белорусским командовал, вот они к нему ехали. От тільки у ворога були інші плани на них. З двох сторін одночасно насунули яструби зі свастикою. Как начали нас бомбить, эти юнкерсы, эти мессеры, это вся эта фашистская сволочь. Ой, нам воздух в щели. Куда? Где в щели? Мы стояли крайние тоже, а внизу был такой песчаный прямо карьер глубокий. Мы оттуда как высыпали, девчонки все сколько могли. Туда глубокий, оттуда карабкались вот так вот, какой-то голый же совсем такой бедненький лесочек там, реденький. Вот мы туда побежали. Ну, а тут в это время танкисты начали, боже мой, такое же погромище. Переживши і це випробування, госпіталь продовжив роботу у Миколаєві, потім в Одесі. За цей час медсестра Погорєлова мала доступ до найскладніших операцій. Вже в Угорщині наприкінці листопада 1945 року Валентина Іванівна демобілізувалась. Набутий досвід назавжди стане її основною професією у мирний час. Змінюватимуться тільки спеціалізації. Разом з чоловіком, колишнім військовим льотчиком, приїхали до Кривого Рогу свої знання та милосердя. Валентина Погорєлова наповну реалізувала у медичних закладах промислового міста, яке за 70 років стало для неї рідним. Тетяна Васильєва, Микита Бабенко, «Постфактум». Круті підйоми, ями, небезпечні повороти. Ні, це не про українські дороги. Тут що більше перепон, то краще. Агресивний стиль їзди відносно нової для України дисципліни ендуро доїхав і до криворізьких схилів. А місць для екстремального мотоспорту кривбасу не позичати. З місцевими поціновувачами ендуро зустрічалась Яна Чоботаренко. Небезпека та екстрим. Сучасні ковбої на залізних конях перетворюють мотоспорт на справжнє акробатичне мистецтво. Небезпека загострює почуття. Ще Ремарк бачав у цьому основний закон життя, що вже говорити про спорт, де адреналін понад усе. У мотоспорті найбільш екстремальний стиль – ендуро. З французької перекладається як витривалість. Ця дисципліна з'явилася у другій половині 20-го століття. До України ж ендуро їхало понад півстоліття. Ендуро – це доволі молодий вид спорту. В Україні, наверное, появилося, ну, може, років 10. І в основному всі займалися в Совєтському Союзі мотокросом. Это когда по кругу ездят и на трамплинах прыгают. И нужно за время, кто быстрее пройдет этот круг, ну, с этими препятствиями. Перепонами на шляху мотоспортсменів чудово слугують підйоми, спуски криворізьких кар'єрів і низовин. Об'єднані спільним захопленням, місцеві поціновувачі екстрим-заїздів практично що вихідних підкорюють складні ландшафти на своїх мотобайках. Это вид спорта экстремальный, и он безопасен как для людей, окружающих всего. То есть ты можешь ехать быстро, можешь прыгать, можешь всему, и ты не делаешь никому, не сделаешь. То есть как на трассе у нас спартачи летают, ты можешь там разогнаться, кого-то сбить, кого-то зацепить, такое, ну все может быть в технике. Чорний одяг, татуювання, рок із колонок – таке не для цих хлопців, адже себе називають звичайними любителями швидкості і перепон. У щоденному житті кожного чітко регламентований робочий день. Хтось працює в лікарні, хтось на виробництві чи у власному бізнесі, а у неділю на трасі. Один за всіх і всі за одного, попри те, що дуже різні. Професія врач доволі таки тяжела психологічно, потрібно по вихідним як-то, ну, старатися віддихати добре, ну, виплеснуть ту всю боль, которую люди переносят во время там лечения, какие-то эмоции их.
и хочется от этого всего избавиться, и тут очень хорошо получается. Пришлось стать дальнобойщиком. Вот работаем так и катаемся. В детстве я где-то 12 лет себе купил, первый мне достался мопед «Дырчик». Мы начинали такое маленькое развитие. Конечно, эта техника ничего не ехала. Со временем потом мне попалась «Дельта» покрупнее, ну, 125 кубиков, потом тут «Соточка». А вот это год тому назад, повезло, трошки денег насобирал, купил себе мотоцикл КТМ. И вот сейчас начинаю потихонечку тренироваться вот с ребятами с Криворога. Сначала ездил по городу на довольно-таки больших кубатурных мотоциклах. Это была 750-ка Кавасаки и потом уже Литер. Вот 4 года откатали мы с пацанами по городу. Но это было не самое лучшее занятие, потому что вот те парни, которые вам мешают спать по ночам, вот это были мы. В эндуро я буквально только один год, это начиная с этой весны. Тут парни, конечно, есть поопытнее меня. Їзда максимально дикою місцевістю – це фінальна локація захоплення ендуро. Її передують тривалі тренування, де відточується все – від техніки сидіння на залізному коні до своєчасного повороту на дистанції. Тут треба мати хорошу фізичну форму і хороші навики їзди на мотоциклах, тому що можна впасти, зламатися, розложитися і лежати в тисячці в нашій. Ми спочатку на базі розкатуємося, у нас там є шини лежать, бревна, ми через них прыгаємо, розмінаємося і потім відправляємося на якийсь інтересний маршрут. Заїжджали ми на отвали Югока, їздили ми на кар'єри в Інгулець, там в Широковському лісу катались. Вот. Ну і з собою ми беремо повністю їду. Всякие комплекты, тоже ремонтировать шины, ключи, трос, ну полностью все, щоб даже есть пила, щоб пилить деревья. Зараз команда працює над тим, аби у Кривому Розі з'явився новий вид спортивних змагань з ендуро. Кажуть, на сьогодні така мета в пріоритеті – запалитися енергією від звуків мотору, упевнено вести складною трасою мотоцикл і відчувати викид адреналіну у кров. Це додає звичайному життю яскравих барв. Для тих, хто згоден із ремарком, що основний закон життя – небезпека, що загострює почуття. Яна Чеботаренко, Владислав Казак, «Постфактум». Геловін по-українськи. Цього тижня проти ночі 1 листопада охочі українці святкували популярне на Заході свято. Чи існують прототипи свята в українському календарі, дізнавалася Ірина Павленко. Геловін по-українському. Чи існує він? Ще одне свято, яке прийшло до нас із Заходу, пустило в Україні гарбузове коріння. Коли осеніє, помаранчеві черевані із грядки перекочовують до осель та закладів українських креативників. Дарма, що ті Геловіну не визнають. Гарбузова господиня Юлія та її родина західного свята не визнає. Химерні та строкаті гарбузики на її грядці відразу впадають в око. Експериментує з декором із грядки жінка вперше, каже насіння Західної Європи. Там такий овоч на кожному кроці. За словами господині, культура невибаглива. З Германії. Прислали семена нам, і ми довго їх не сіяли, а потім вирішили посіяти. На картинці було нарисовано, але настільки красиво, я не думала. Для декора, для студій, для магазинів, для ресторанів, для композицій. Геловін або тамтешній день усіх святих наповну святкує західний світ у ніч проти 1 листопада. Цієї гарбузової ночі діти лякають дорослих, а ті відкуповуються від малих пустунів солодкими смаколиками. Українознавці ж дотримуються думки про те, що українського геловіну не існує. Утім, якщо на Заході святом вважається гарбузова ніч, то в українців навпаки – день. В українців ніколи не було аналога свята Хеловін. Святкувався День гарбуза традиційно в останній тиждень жовтня. Завершені були всі роботи, пов'язані з збиранням врожаю. І, як відомо, гарбуз збирався в останню чергу. І гарбузи стягувалися на подвір'я, варили запіканки гарбузові. За кордоном фішкою свята є ліхтар з гарбуза у вигляді людської голови, так званий ліхтар Джека, який буцімто відлякує злих духів. Однак, на думку науковців, такий підхід до помаранчевих череванів – окраси української грядки, все з чужої українській ментальності. Науковці кажуть, помаранчеве забарвлення овоча в народній колористиці пов'язане з оптимізмом. Ми не вдавалися до вирізань, прикрашань, страхів. Для українців це насамперед овоч, який асоціюється з здоров'ям, з добробутом, щедрістю, постійністю, родинністю, веселощами. Були змагання катання гарбуза. Вони відбувалися на свято Калити 22 березня.
Утім, іншої думки фахівці Дніпровського історичного музею імені Дмитра Яворницького. Вони вважають, що аналогів Гарбузової ночі немає в українців. Проте дещо схожі дні, де фігурує помаранчевий черевань, існують. І пов'язані вони з вшануванням предків. В українській традиції також чимало схожих днів, ну шість, якщо буде точно, то шість поминальних днів в українському культовому обряді. Часто ці дні вони також були пов'язані з великою кількістю допоміжних засобів, як то та ж тиква, ті ж прикрашання будівель, безумовно, обід. Днем на взірець українського Геловіну фахівці історичного музею вважають вечір проти 8 листопада, так званий Дмитрів день. Цього дня тут запланували креативний театралізований перформанс. В цілому, з нагоди Геловіну ми намагаємося розповісти про традиційний Дмитрів день та Дідову суботу, яка відмічається у листопаді, знаменує закінчення сільськогосподарських робіт. Дідова субота, так, це ж якраз частина обряду вшанування своїх пращурів. Кожна українська родина знала своїх пращурів, ну там до шостого коліна як мінімум, а так ще й далі. Тому це свято було дійсно свято, тому що люди розуміли, про кого вони згадують. У майстернях квітникарів нині гарячі жнива. До Геловіну, ділиться флорист Олександр, на жаль чи на щастя, це жодного стосунку не має. Такі композиції от, в тиквах, які використовуються для декора, спрос не увеличується, вони ну, залишаються таким же, тому що незалежно від праздників, все одно люди хочуть украшати свої дома, свої салони. Якщо це крупні тикви, які ми використовуємо як основу, ми їх покупаємо на ринках у бабушек, це вигідно. Удаляємо все знутрі і створюємо такі от красиві композиції. Кому з господинь закортить подовжити життя гарбузові композиції, флористи радять. Коли внутрі кладеться основа, в яку ставляться цвіти, обов'язково ця основа прокладається прозрачною пленкою, щоб із-за влаги тиква не вигнівала ізнутрі. Бути чи не бути гарбузовій ночі – рішення, яке приймає кожен особисто. Утім, якщо західне свято визнавати бажання немає, науковці радять відзначити суто по-українськи – Днем гарбуза. Не за календарем, а своїм, власним. Ірина Павленко, Іван Проводов, Валерія Косигіна, Олег Каплій. Постфактум. З такими подіями прийшов до Кривого Рогу листопад. З вами була Ірина Зінченко. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Рода». Thank you.